Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук, і зараз ми говоримо про таке. З початку війни Асоціація амбулаторної медицини доправила в Україну 300 тонн гуманітарної допомоги з Європи. І, власне, сьогодні з представниками асоціації ми говоримо. В наших гостях Артем Садковський, голова громадської організації «Українська асоціація лікарів амбулаторної медицини», та Анна Попкова, провідна адвокатка практики судового урегулювання спорів юридичної агенції «Абсолют», власне, про юридичну складову. Я вас вітаю. Пане Артем, почнемо з вас. Будь ласка, розкажіть про організацію, як давно вона створена, чим вона займається, і про її діяльність з 24 лютого. Асоціація лікарів амбулаторної медицини створена в 2019 році, на початку 2019 року, тобто вже більше 3 років. За цей час ми стали однією з найбільших асоціацій лікарів України, тобто у нас більше 21 тисячі членів, діючих членів, тобто це все здебільшого лікарі, 99% це лікарі, ну майже там 15% всіх лікарів України входять до лав асоціації лікарів. Асоціація велика, осередки асоціації майже там в багатьох обласних центрах України, також в рамках роботи асоціації створено благодійний фонд асоціації, створено благодійний фонд у Литві, тобто у нас є міжнародний європейський благодійний фонд, я є його також головою. За цей час, здебільшого в мирний час до війни, ми займалися організацією роботи та життя лікарів, ми займалися освітою лікарів, навчанням лікарів, підвищенням кваліфікації і все інше. Але з початком війни, з 24 лютого, ми направили свою діяльність повністю на гуманітарну діяльність, повністю спрямували напрямок роботи по допомозі постраждалим, по допомозі потребуючим населенню України. І здебільшого ми спрямували свою діяльність на міжнародні фонди. Тобто ми залучаємо від міжнародних донорів гуманітарну допомогу, ми направляємо міжнародних донорів напряму допомагати там тим чи іншим нашим українським організаціям. Також, звичайно, що ми також допомагаємо, залучаючи допомогу і в самій Україні. Тобто ми різні організації великі спрямовуємо на допомогу і також благодійні фонди інші. Пане Артем, раніше хочеться запитати про саме міжнародну діяльність. Я правильно розумію? Тобто ваша організація, ну, з початку війни там зверталася до багатьох посольств, організацій міжнародних і з ними, власне, вела таку розмову щодо гарантів допомоги гуманітарної. Тобто це саме організація, так? Так, це організація в зв'язку з тим, що ми все ж таки асоціація лікарів. Ми звертались здебільшого до колег європейських, до таких самих асоціацій Європи чи окремих країн Європи. І за рахунок, ну там, так скажемо, залучення уваги лікарської спільноти Європи, ми залучали допомогу вже від окремих міжнародних організацій. Окрема величезна така тема – це логістика. Як наразі так Складно доправити? Це дуже складно. Логістика, ну, якщо, наприклад, є можливість навіть залучення гуманітарного грузу, гуманітарного вантажу, доправити – це дійсно проблема, це вже окремі фінансові витрати, бо навіть якщо є якісь логістичні компанії, які можуть допомогти безкоштовно, паливо, там, платня водієві, все інше, все одно коштує гроші. Чи є якісь так числа чи статистика, скільки з початку війни вдалося в Україну направити допомоги? Десь половина – це то, що ви назвали. Тобто 300 тонн, так? 300 тонн – це загально. Ну, зрозумійте, 300 тонн – це дуже таке груба статистика, тому що, наприклад, нещодавно там направили з штату Колорадо до нас апарати фототерапії жовтяниці новонароджених. Вони там дуже коштовні. І у нас важкі. Таких
Ні, вони навпаки, вони легкі, але вони дуже коштовні. Так. І мається на увазі, що там 300 тонн, це якщо була просто вода, це воно нічого не вартувало. Але я маю на увазі, що є такі дорогоцінні там речі, які ми теж залучаємо для допомоги. Медичні різні апарати, які не можна рахувати в вантажі, їх можна рахувати там поштучно. Можете, будь ласка, полічити, це тобто медичне обладнання? Це медичне обладнання, це медикаменти, це окремі послуги. Наприклад, там ми також залучили гуманітарну свою діяльність, там освіту населення щодо первинної допомоги медичної чи домедичної. Це теж не можна вираховувати в вазі. Тобто це окремі послуги, які ми залучали організаторів за свій кошт робити ті чи інші речі. Тобто, окрім обладнання, окрім вантажів, ми також залучали там окремі кошти чи безпосередню допомогу свою в послугах. Скажіть, будь ласка, щодо того, безпосередньо гуманітарної допомоги, в які заклади або в які лікарні там наразі вдалося в Україні допомогти? Щодо закладів? Ми спрямували свою допомогу максимально в місті Дніпро і в Дніпропетровській області. Чому саме так? В зв'язку з тим, що зараз максимально активність бойових дій перенесена на схід та східні частини України, Дніпро став таким логістичним хабом. Тобто переселенці з'їжджаються спершу в Дніпро і тут потребують допомоги. І навпаки, гуманітарна допомога, яка їде на схід, спочатку доїжджає до Дніпра, а потім розподіляється. Тому ми спрямували свою діяльність на допомогу різним медичним закладам саме Дніпра. Здебільшого, десь 90% це все ж таки Дніпро. Це різні благодійні організації, це волонтерські організації. В зв'язку з тим, що ми залучаємо, так скажемо, великим оптом ці вантажі, ми просимо волонтерські організації, які вже роздають гуманітарну допомогу безпосередньо людям, просимо нам допомогти. І ми направляємо там окремим вантажом на волонтерську організацію цю гуманітарну допомогу, а вони вже розподіляють на людей. Тобто ми на різні організації розподіляємо, а вже і просимо організації ці розподіляти далі. За вашою оцінкою, наскільки Європа відкликнулася в допомозі Україні на цій війні? Спочатку дуже активно, максимально активно, але зараз вщухає активність, знижується значно увага на це, в зв'язку з тим, що хтось вже допоміг і вважає, що достатньо. І інформаційний привід для Європи стає все менше і менше допомагати Україні. Ми це бачимо. І це відзначають, з ким я спілкуюсь, з благодійних організацій, це відзначають всі. Так, до речі, також в нашому прес-центрі всі волонтери кажуть, що зараз йде все ж спад волонтерський, на жаль. І це пов'язано з різними моментами, і можна сказати, в тому числі, на жаль, і з різними неблагочинними організаціями, які дискредитують Україну. Ми це бачимо. Які ще є наразі складнощі та проблеми з вашою діяльністю асоціації? Основна проблема – це залучення гуманітарної допомоги. Основна. Тобто все менше і менше донорів, які відгукуються на пропозицію допомогти. Хоча, чесно скажу, складніше залучати, але обсяг вантажів гуманітарних у нас зростає, як це не дивно. Тобто ті, хто нам спочатку допомогли і побачили, як ми відзвітували за ту допомогу, далі допомагають і знаходимо нових. Цілі та мета асоціації на найближчий рік-два? Це залежить від воєнного стану. Тобто, якщо станемо на зараз.
Якщо на зараз, це максимально далі залучати, це, скажімо так, ми хочемо максимально переключитись все ж таки на міжнародних донорів в зв'язку з тим, що Україна виснажується і треба все ж таки залучати за кордону цю допомогу. Тому сказати там конкретну ціль, що ми там вирішили там залучити там мільйон тонн, там все інше, ми такої цілі не ставимо. Ми все ж таки, загальна ціль – це максимально розподілити свої сили на залучення допомоги. Як звичайному сімейному лікарю вступити до асоціації? Дуже просто подати заявку і все. На нашому сайті? Так, на нашому сайті. А який у вас сайт? Ми додамо в статтю Open News на обов'язку. 3 літери AAM.com.ua. Асоціація амбулаторної медицини. Дякую вам. Це, власне, про юридичну складову. Пані Анна, Артем сказав, що наразі, на жаль, є такі волонтерські організації, які дискредитують ім'я українських волонтерів. Тому безпосередньо дуже важливо, аби був юридичний статус, щоб ці всі так допомогу залучати. І розкажіть, будь ласка, про статус асоціації юридичний і щодо логістики, і зв'язків, от саме з юридичної точки зору. Дивіться, перш за все, слід зауважити, що взагалі розвиток благодійності в Україні все ж таки здебільшого був саме після 2014 року. Це відмічали в усіх засобах масової інформації, бо дійсно загроза національній безпеці, вона в нас виникла і тоді, і саме благодійні організації почали якось там більше в Україні з'являтися. Але з зареєстрованих в Україні благодійних організацій фактично діяльність проводять реально десь 500-1000 організацій. Хоча реєстрація таких організацій сягає там майже 10 тисяч. Тому все ж таки є проблематика прозорості діяльності дійсно. Бо для того, щоб залучати донорів, які нам можуть допомагати, звичайно, вони повинні перш за все бути пересвідчені в безпеці взаємодії з таким партнером, благодійним фондом. І наша задача, саме як юристів, це створити поле для того, щоб дійсно була висока довіра до діяльності організації. На сьогоднішній день ми внесли певні зміни, допомагали також асоціації внести певні зміни до статуту, для того, щоб в правовому полі відбувалась діяльність саме зі змінами в нашому суспільстві в зв'язку з настанням цих несприятливих обставин щодо ситуації в Україні. Тобто ми зробили такі зміни, ми їх зареєстрували. І також допомогли пройти міжнародний аудит для того, щоб пересвідчитися і саме виразити ту прозорість діяльності, яка є в асоціації. Міжнародна аудиторська компанія Baker Tilly провела аудит. Ми підготували весь пакет документів необхідних, надали допомогу в підготовці цих документів, зібрали їх професійно для того, щоб не зволікати з цими процедурами. І фактично такий аудит було проведено. На сайті асоціації також міститься висновок цієї аудиторської компанії. З ним можуть ознайомлюватися як донори в Україні, так і донори, відповідно, міжнародні. Крім того, як зазначив вже Артем, було зареєстровано також таке представництво в європейському просторі для того, щоб було зручніше співпрацювати. І знов-таки це підвищує рівень довіри, бо якщо ми кажемо про асоціацію, яка працює на території України, на жаль, міжнародні партнери там не завжди можуть пересвідчитися в її діяльності або якось там перевірити, то саме міжнародне таке представництво дозволяє працювати в легкішому режимі. І я хочу також зазначити про те, що ситуація доволі складна, і всі донори, які в Україні і міжнародні, в будь-якому разі, я вважаю, що вони мають право оглядати оці документи, оглядати діяльність. Асоціація в цьому випадку, вона звітує постійно про таку діяльність, і ми плануємо і в подальшому допомагати їм проходити процедури міжнародних аудитів, для того, щоб донори могли пересвідчуватися в тому, що всі кошти, які залучені для цілей асоціації, вони використовуються саме як
цільові надходження і, ну, скажімо так, не йдуть на якісь там інші потреби. Тому я і загалом-то для громадян і для будь-яких організацій, там, як рекомендація юриста, все ж таки, перш за все, пересвідчуватися у прозорості діяльності такої асоціації, такої благодійної організації, і вже після цього приймати рішення щодо надання пожертв. І, власне, порадити іншим волонтерським організаціям проводити міжнародний аудит на прикладі асоціації, правильно? Дивіться, це, скажімо так, не зайві процедури. Ну, він може бути не обов'язково міжнародний, однак хоча б загалом проведення аудиту, воно надає змогу побачити, як ведеться діяльність. Тобто, які кошти надійшли, куди вони витрачені, чи немає будь-яких там, скажімо, ну, схем та, в цьому випадку. І ця прозорість, вона надасть змогу будь-яким донорам, ну, дійсно робити свої пожертви, вже знаючи про те, що вони будуть витрачені на користь суспільству, на користь людям. Дякую вам. Пане Артем, наостанок, до кого б ви хотіли звернутися і чого б хотіли або попросити, або про щось наголосити, ну, можливо, до волонтерів, які так наразі непросунені, або просто до медиків України? До медиків України я хочу попросити це все ж таки, скажімо так, готуватися інформаційно для, ну, для себе. Я ні в якому разі ні в кого не закликаю з фізичних осіб безпосередньо там допомагати гуманітарно там через нашу асоціацію, бо є офіційні розрахунки і військових сил, і офіційні розрахункові рахунки різних організацій державних. Медиків я хочу запросити все ж таки до підготовки знань по невідкладній допомозі. Це найголовніше зараз. Щодо наголосу до всіх інших, до організацій, це максимально зараз сконцентрувати свою увагу на допомозі України і на допомозі населенню України, особливо постраждалим верствам. Пані Анна, можливо, хочете щось додати наостанок? Ви знаєте, я все ж таки хочу подякувати, перш за все, за таку ініціативу, яку дійсно в наш час це дуже важко, але люди швидко скоординувалися, швидко зробили таку важливу справу, і я хочу завдячити як просто член суспільства за те, що ви робите. Це дуже важливо для сьогоднішнього нашого майбутнього і сьогодення. Дякую. Телеканал «Відкритий» також дуже вдячний за допомогу, і представникам з Європи ми теж дуже вдячні. Це все наближує нас до перемоги України, яка обов'язково буде за нами. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Артем Сватковський, голова громадської організації «Українська асоціація лікарів амбулаторної медицини», та Анна Попкова, провідна адвокатка практики судового урегулювання спорів юридичного агентства «Абсолют». Говорили ми про те, що так, про асоціацію, про те, що з початку війни асоціація амбулаторної медицини доправила в Україну 300 тонн гуманітарної допомоги з Європи. З вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.